34 художники написали 42 картини на 17 віршів Ліни Василівни Костенко. Це частинка великого довготривалого художнього змагання, яке називається Art Battle Challenge «Намалюй мені вірш». Два художники обирають один вірш, і кожен малює на полотні свою версію цього вірша. Ця виставка – це є всього-навсього півфінальний результат цього творчого змагання. Батл для мене – це можливість проявити себе, показати світу, багатьом людям, свою душу, своє бачення конкретної ситуації. Я малювала картину на два вірша Ліни Костенко. Обидва вірша чудові. І в обох випадках я отримала просто чудове задоволення. Я хочу подякувати Ванді Орловій, спільноті Art Fine Nation за таку чудову можливість для усіх художників проявити себе, поспілкуватися з однодумцями, почути корисну інформацію. Проект взагалі унікальний, тому що він об'єднав на сьогоднішній день уже дуже багато українських художників. Для мене участь в цьому проєкті – це був просто поклик душі. Це було для мене радість, тому що я знайшла ком'юніті, в якому мені комфортно. Цей проєкт дуже мене дисциплінував. Кожен митець шукає для своєї роботи сюжет. І іноді ці пошуки болючі. Але завдяки цьому арт-батлу сюжет не потрібно шукати, сюжет потрібно вибирати просто з цієї низки геніальних віршів, геніальної Ліни Костенко, що саме ти хочеш створити. І оце можливість черпати натхнення, проявити себе. І я вдячна, що в нас є така можливість і така спільнота. Живемо, радіємо, працюємо далі. Дуже знаково, що цей проєкт підтримала словами, підтримала своїм зверненням до учасників, до художників. Сама Ліна Василівна Костенко і її донька нам передала текст цього звернення. За життя легенди української літератури ми можемо дарувати їй бачення її віршів і отримувати зворотній зв'язок. Це просто фантастично.